«Кава за пластик». В одній із дніпровських кав'ярень стартувала екологічна акція. Її організатори пропонують за пакет пластикових пляшок філіжанку кави. Кажуть, у такий спосіб хочуть привернути увагу городян до правильної утилізації сміття та довести сортувати легко і навіть приємно. Який пластик приймають – дивіться далі. Дніпрянка Олександра стала першою учасницею екоакції, що стартувала у Дніпрі. Дівчина назбирала вдома та на роботі непотріб і принесла до кав'ярні. Тут за пакет пластикових пляшок пропонують філіжанку напою на вибір. У вас пакет об'ємом 5 кг, ми можемо його обміняти на фільтр кави чи американо. Що ви більше любите? Фільтр. Добре. Дівчина зізнається, поки не сортує сміття вдома. Каже, для цього потрібно організувати окреме приміщення і придбати бокси для відходів. Але час від часу серйозно про це замислюються. Тому до екоакції долучилися свідомо. Це гарна ініціатива. Я розумію, що це потрібно. Це класно, це круто, тому що це, по-перше, і екологія, і, по-друге, це таке свідоме споживання. Тобто, якщо можна цю якусь річ переробити, то її потрібно переробляти, а не просто викидати, щоб вона там десь нам засмічувала довкілля. Пластик приймають чистий. З пляшок потрібно зняти наклейки, дозатори та кришечки, а потім спресувати, скласти у 5, 10 або 15-кілограмовий пакет і принести до кав'ярні. Дівчатки його у вас приймуть і обміняють на якийсь напіток. Це може бути американо, еспресо, капучино, або латте, в залежності від того, який пакет ви принесете. Організатори акції кажуть, пластмасові вироби наносять велику шкоду екології, розкладаються по кілька сотень років. Тому цією ініціативою хотіли привернути увагу людей до проблеми і розповісти, як грамотно сортувати сміття. Суть акції, звісно ж, не повлияє на статистику. Ми віддаємо себе відчуття, що ми її не повлияємо, ми не змінюємо проблему. Суть вірус здорового відношення до сортування запустити. По крайней мере, всколыхнуть его в социальных сетях. Зібраний пластик здадуть на переробку, а всі виручені кошти спрямують на допомогу притулку для тварин. Акція триватиме до 9 березня. Тож, хто хоче допомогти довкіллю і безпритульним пухнастикам та посмакувати філіжанкою кави, збирайте пластик і приносьте до кав'ярні «Цікава кава». Альона Вітрова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».